Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. 115-ту статтю Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» інкримінують підозрюваному у вбивстві чоловіка, який вчора близько 19:30 у селі Біла Тернопільського району застрелив 37-річного жителя Івано-Франківської області. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Це вулиця Морозенка у селі Біла. Біля неї лісопосадка, у якій поліцейські знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Поспілкуватися із людьми, які живуть неподалік, нам не вдалося. Вулиці пусті, дзвонимо у дзвінки, що на брамі біля будинків. Ніхто не відповідає. Сільський голова Дмитро Малик повідомив, що чоловік, якого підозрюють у вбивстві, місцевий мешканець. Давно мешкає, це наш житель. Ніхто нічого поганого не може нічого про нього сказати. Просто такий стався випадок. За словами заступника начальника Нацполіції області Степана Яцуха, про постріли і вигуки «стріляй» правоохоронців повідомили, зателефонувавши на лінію 102. Під час з'ясовування обставин, що він тут робив і для чого він тут знаходиться, неподалік нього, в метрах 30, було виявлено труп невідомого чоловіка. Вони в помешканні останнього розпивали спиртні напої. Зі слів підозрюваного стало відомо, що останні вжили велику кількість спиртних напоїв, після цього захотіли піти і розважитися у вигляді того, постріляти із рушниці. Особа, яка підозрюється в вчиненні даного тяжкого злочину, на даний час затримана за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. Ми телефонували до матері чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Жінка повідомила, що ніякої інформації зараз надати не може. Троє людей потрапили до лікарні внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вчора, 3 лютого, близько 2 години ночі у Почаєві. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, двох осіб, які їхали автомобілем Mitsubishi Outlander, за декілька хвилин до аварії зупинили патрульні. Службовий транспорт правоохоронців стояв біля узбіччя з увімкнутими проблисковими маячками. Автомобіль Volkswagen Golf виїхав на тротуар, збив працівників поліції, а після цього врізався в автомобіль Mitsubishi. Сергій Крета повідомив, що водій автомобіля Volkswagen був у стані алкогольного сп'яніння. В його крові виявили понад 2,5 проміле алкоголю. Водій розповів поліцейським, що помітив патрульне авто занадто пізно. Обминути його, виїхавши на зустрічну, не зміг, бо нею рухався інший транспортний засіб. Уникнути ДТП вирішив, виїхавши на тротуар. Саме там стояли люди, які потрапили під колеса його авто. За даним фактом, триває слідство за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Зазначу, серед травмованих жителі Почаєва та патрульний поліцейський. Одного з них з черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку і переломом верхньої кінцівки госпіталізували до Кременецької центральної районної лікарні. Про це нам повідомив заступник головного лікаря цієї лікарні Павло Кисіль. Травмованого обстежили. Наразі його стан стабільний. Куди доправили ще двох травмованих у ДТП, зараз намагаються дізнатися наші кореспонденти. Тернопільським міськрайонним судом обрано запобіжний захід у вигляді досудового домашнього арешту підозрюваного сільському голові села Потутори на Бережанщині, якого затримали на хабарі в розмірі 3,5 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. Про це нам сьогодні повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Правоохоронці встановили, що сільський голова 1 лютого брав хабар за надання в оренду земельної ділянки в Бережанському районі. Зараз, каже Леся Гурецька, тривають слідчі дії. Прокуратурою Тернопільської області спільно з працівниками поліції задокументовано факт вимагання та одержання сільським головою неправомірної вигоди у 3,5 тисячі доларів США. Встановлено, що сільський голова вимагав від громадянина 3,5 тисячі доларів за сприяння у вирішенні питання про надання в оренду земельної ділянки у розмірі 10 гектарів на території одного із сіл Бережанського району для ведення підприємницької діяльності.
Зловмисника затримано на гарячому під час одержання грошей. Триває розслідування за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе, за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду з використанням наданої йому влади, вчинено службовою особою, яка займає відповідальне становище. Тернопільським міськрайонним судом обрано запобіжний захід підозрюваному у виді цілодобового домашнього арешту. Прокуратура зверталася з клопотанням про взяття особи під варту. Ми зателефонували до голови Потуторської сільської ради, від коментарів він відмовився. Депутат Потуторської сільської ради Ігор Хічій прокоментував ситуацію так. У нас, у депутатів, відбулася сесія напередодні. Згідно заяви, написаної заявником, хоч 10 гектарів землі під городництво. Хто він такий? Чи він має можливість займатися на такій площі земельної ділянки? Досить цікаво, пацан 19 років пише заяву на 10 гектарів землі, 60-100 піками кілометрів від нашого села. Трошки дивно для мене. Тому я виступив з ініціативою, щоб це питання вивчити досконало, а тоді повертатися до розгляду цього питання. До речі, земельна ділянка станом на сьогодні нікому не була віддана. Архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор сьогодні підписав укази про приєднання до Православної церкви України релігійних громад двох сіл – Стінка Бучицького району та Матвіївці Шумського району. За словами члена ініціативної групи села Стінка Бучицького району Володимира Бучинського, 31 січня на зборах 194 парафіян церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка проголосували за перехід парафії до Православної церкви України. Із 226 присутніх проти переходу проголосували 32. При обході населення було 613. Зараз ще люди зверталися до депутатів, до ініціативної групи, що ще десь декілька десятків готові підтримати. Просто в цей час вони не були вдома і до них просто не дійшла наша ініціативна група. Це за перехід. І з тих, хто дав інформацію по відношенню проти, двоє проти того переходу. Житель села Стінки Михайло Федорів був присутній на зборах. Десь було, може, більше 300 людей на зборах. Люди сказали, я не рахував, але так було дуже багато. Ну і люди рішили, щоб більшість, щоб була Православна церква України. За словами владики Нестора, релігійна громада села Стінка була останньою у Бучицькому районі, де ще залишалась російська церква. Прийміть, будь ласка, хай Бог допомагає всім нам разом бути в єдиній помісній церкві України. Дякую. Також сьогодні о 12-й годині відбулася зустріч архієпископа Тернопільського і Кременецького православної церкви України із парафіянами покрови Пресвятої Богородиці села Матвіївці Шумського району. Так як на території нашого села знаходиться Православна Українська Церква, але вона до Московського патріархату, а ми хочемо, щоб вона була українська. І вся громада, ми опитали людей, люди зробили підписи, і ми, як представники від тої громади, привезли сьогодні документи. У нас більше як 300 опитаних людей, у нас 272 чоловіки. Зробили свої підписи за православну новостворену Православну церкву України. Якщо громада не зробить ні одного. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Ми намагаємося зв'язатися із представниками російської церкви цих релігійних громад, аби отримати їхні коментарі. Зазначу, за словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу на Тернопільщині провели збори і подали документи про перехід до Православної церкви України 11 релігійних громад області. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід. Повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району.
21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналася релігійна громада села Сура Шумського району. І 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. 4 лютого до Православної церкви України приєдналися також релігійні громади сіл Стінка Бучацького району та Матвіївці Шумського району. Це вся інформація, яку я встигаю вам розповісти у цій годині. Більше про події дня дивіться о 19:00. Залишайтеся з нами.